стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай. Вітаю наших телеглядачів. Це новини на СТС. Мене звати Юлія Єлізаренко. Як для мешканців Сум та області завершився робочий тиждень, уже за мить розкажуть наші журналісти. Залетів у замет та врізався у тролейбус. Водій маршрутки спричинив затор 10 тролейбусів. У центрі міста, як у в'язниці, мешканці новобудови стали заручниками інфраструктури. Смертельна хвороба. Як застерегти себе від туберкульозу і які симптоми має хвороба? Сумські маршрутки поспішають працювати. Так, один з водіїв рути намагався проскользнути повз тролейбус. Між рогатим та кучугурами снігу відстань ледве сягала 2 метри, та протиснутися не вдалося. Про пригоди нетерплячого водія маршрутки детальніше розкаже Анастасія Островкова. Ось так, проїхавши всього декілька метрів, наша знімальна група час від часу гальмувала, добираючись до місця зйомки крізь довгий затор. Його спричинив водій маршрутки. Він врізався у тролейбус, бо намагався його обігнати. На момент нашого приїзду дорога на вулиці Харківській зупинилась. Тролейбуси стояли вздовж дороги та не могли функціонувати. Ось так коментує ситуацію водій тролейбусу, котрому маршрутка завдала збитків. Стояла перед світофором, чекала зеленого світофора, був красний світ. Маршрутка стояла спочатку за мною, потім він вирішив об'їхати мене по правій стороні, заїхав на сніжний вал і його наклонила на тролейбус. Тобто повреждення отримала, я жалко, звісно. На цих фото видно першочерговий вигляд ДТП. Його зафіксували працівники відділу безпеки руху сумського електротранспорту. Згодом маршрутка від'їхала назад, однак пошкодила сам тролейбус, а саме побила скло. Простої тролейбусів, зараз я ще 8 тролейбусів, а це був 9-й. Простої тролейбусів дуже великі, ми тільки-тільки роз'їхалися, в результаті чого у тролейбусі пошкоджено заднє ліве скло і обшивка. По убыткам примерно само стекло придется 1000-2 заплатить. Плюс пока его привезут, доставят, это все время троллейбус будет простаивать. И 600 гривен придется, наверное, за работу сделать. Окрім матеріальних збитків, за пошкоджений тролейбус працівники відділу з безпеки руху нарахували прості аж 10 тролейбусів. Кажуть, що затримка руху рогатих обійдеться у чималу копійку. Адже пасажири, котрі не доїхали до призначеного місця, повиходили, а кошти за проїзд довелось повернути. На місце ДТП прибули поліцейські та склали протокол. Поступово ситуація нормалізувалась, а рух транспорту почав відновлюватись. Анастасія Островкова, Олександр Сокол, новини СТС. Одні викидають домашніх тварин на вулицю, а інші їх беруть до себе та рятують їм життя. Це історія про жінку, яка попри невтішні діагнози робила усе, аби врятувати покинутих тварин. У напівсмертельному стані її привезли собаку із відкритим переломом, яка декілька днів блукала лісами. Про те, як вдалося виходити тварину та які новітні методики використали в Сумах для її порятунку, розкаже моя колега Ангеліна Олійник. Цього песика волонтери підібрали на Сумщині в Охтирському лісі. Взимку собаку збила машина із відкритим переломом лапи. Маленький Чапа прожив під відкритим небом більше тижня. Тварина нічого не їла та не пила. Я поняла, що він на лапу взагалі не становиться, дуже холодно було, він істощений, замерзший був. Там явно було видно, що перелом дуже сильний, взагалі повністю сломана лапа, і плюс ця кость йому пробила 2 дірки, тобто вилізла наружу. Собака була дуже істощена, видно, що не їла, не пила дуже довго. Лише згодом Чапу привезли у Суми та віддали пані Тетяні, із якою співпрацюють охтирські волонтери. Вона піклується про тварин, у яких мало шансів на порятунок. Жінка звернулася до ветеринара, аби врятувати життя Чапі. Когда мы достали собаку из коробки, мы были в шоке. С нее сразу вот хлюпнуло гноя, вот, ну, как полулитровая банка, вот что-то такое коричневое вылилось на пол, мы даже не поняли, что это гной. У него было под кожей выгнивших огромных 3 кармана, вот так вот полностью 3 пальца заходили в разные 3 стороны. У него была рвота, и рвал он корнями и сосновыми иголками. У Чапи почали гнити не лише м'які тканини, а й пошкоджена кістка, яка згодом повністю відпала. Тоді пані Тетяна наважилася зробити безпритульній собачці дороговартісну операцію та вставити в лапу протез. На животных такие операции в Сумах не проводились. Это первая операция. Проводятся такие операции, как обычно людям делают эндопротезирование. Это очень дорогостоящие операции. И вот этот щенок, которому спасли жизнь, так сказать, мы будем радоваться за тех людей, которые помогли ему.
Після цього Чапа підхопив вірус ентериту, від якого помирає великий відсоток тварин. Та попри свій тяжкий стан, песик вижив. Йому довелося пережити страшний біль, та результати є. Чапа вже почав ходити. Он уже совсем стал общительный, он по лестнице ходит вниз и вверх сам. При этом, когда водим его на улице, ну, сказали, что нужно его по глубокому снегу водить, он упирается лапкой уже местами, и местами даже когда по лестнице идет, он тоже лапкой опирается. Пані Тетяна піклується одразу ж про декількох тварин. У неї вдома живуть пекінес та чау-чау. У кожної собаки своя історія. Ці тварини пройшли через знущання на півсмертельний стан. Але тут, на подвір'ї пані Тетяни, вони безтурботно бігають та почувають себе як удома. Одну собаку я выкупила у нерадивого хозяина в очень плохом состоянии. В таком состоянии собак просто усыпляют, за них не борются. Сенечку выбросили, это старенький пекинес, ему больше 10 лет, намного больше. И у него было воспаление легких, мы лечили его долго. И в конечном итоге у нас оказалось, вот когда мы сделали полное обследование, очень больное сердце. Ричарда подобрали на Романской. Его во время дождя просто выгоняли ногами, выбуцывали с подъезда. Ці тварини чекають на турботливого господаря, який зможе піклуватися про собак та по-справжньому любити. Ангеліна Олійник, Олександр Олексінко, новини СТС. Відірвані від цивілізації. Мешканці новобудови по вулиці Фабричній скаржаться на відсутність дороги. Аби виїхати від свого будинку до центральної проїжджої частини, люди вимушені об'їжджати безліч дворів, бо прямої дороги немає. Через це між ними та мешканцями сусідніх будинків вже назріває конфлікт. Що не можуть поділити, дізнавалися мої колеги. Сварки, крики, осудливі погляди, іноді навіть і перекриті дороги. З цим чи не кожного дня стикаються мешканці будинку 11 на вулиці Фабричній. Їх будинок розташований у самому центрі міста, поруч із усіма комунікаціями. Проте дістатися до них вкрай важко. Прямої дороги від будинку до центральної проїжджої частини взагалі немає. Є велика проблема з виїздом. Через двори їздити дуже невозможно. Ось тут все время буксуєш. Постоянно. Дорога узкая. Больше проблема это для жильцов этого дома. Всегда. Потому что машин все больше и больше в этом, ну, в одном, в втором подъезде. И жильцов заезжает, уже второй подъезд открыли, все больше и больше. И получается машин, в каждой квартире есть машина. Но я понял. И из-за этого вот здесь заторы. Зимой так вообще. Здесь не проедет трактор, он не почистит. Здесь узко. Ні на машинах, ні пішки нормально дістатися від будинку до головної дороги не можуть. Як ніхто інший розуміють цю проблему і матусі. З дитячими візочками вони щодня долають ці кілометрові шляхи. Дуже удобно, з коляскою під'їзд, заїзд, постійно якісь затори. Ця проблема стосується і мешканців сусідніх будинків. Кажуть, що їх двір перетворився на проїжджу частину. Безперервно, день і ночі у нас їздять, притом люди не стесняються, газують. Я йду, вони летять, я вискакую в сніг, вискакую, тому що, а він знає, де ти денешся. Тому єдина задача, щоб отут, ну пусть їздять, іноді, я розумію, хтось приїхав, скора допомога, але ні в коїм випадку його тут дом не зробили для нас проїжджої частини. Коли цей дом планувався, там первоначально должны были возле мануфактуры сделать дорогу. Новоспечені сусіди розуміють їх нарікання, проте іншого виходу не мають. Нам понятно возмущение те соседей, жильцов соседних домов, когда люди высказывают свое недовольство, они преграждают путь транспорту, потому что этот проезд, то есть машинопоток, который идет в направлении дома по Фабричной 11, они практически разбивают, ну, уже несуществующих внутри дворовых, ну, дорог. Люди возмущаются, потому что они не могут вийти навіть на вулицю з дітьми погуляти. Вже неодноразово сумчани зверталися із цією проблемою до місцевої влади. Проте ніяких дій не бачать і досі. Тож вирішили попросити допомоги у депутатів. На протяжении двух лет были жалобы, писались в Сумской городской совет, но реакции никакой нет, есть только обещания. Вот люди говорят, что есть надежда на нас, на депутатов, что мы как-то поможем, чтобы решилась эта проблема. Буду писать опять звернення и запит на сессию, и без сессии делать, пробовать вносить это в титула, для того, чтобы эта проблема была устранена.
Мешканці новобудови сусідніх п'ятиповерхівок розчаровані, що влада досі не може їх почути. І сподіваються, що з допомогою депутатів вони нарешті достукаються до можновладців. Тетяна Корнієнко, Олександр Сокол, новини СТС. І до новин України та світу. У Чернівцях студентів коледжу евакуювали через пожежу. У Києві сталася жахлива аварія. У В'єтнамі через пожежу у багатоквартирному будинку загинули люди. На чеському хімкомбінаті стався вибух. А у Турції під час навчань розбився винищувач. Про ці події детальніше у огляді від моїх колег. У Чернівцях палав транспортний коледж. Під час навчання студенти та викладачі відчули запах диму. Згодом з'ясувалося, що загорівся поверх під дахом. Вогонь перекинувся на горище. Майже 350 людей евакуювали, а рятувальники почали гасити пожежу. Приборкати вогонь було складно, адже будівля стара. Вогонь швидко перекидався по дерев'яному перекриттю. Ніхто не постраждав, а причину пожежі встановлюють. У Києві на бульварі на світлофорі перед зупинкою водій на легковому авто влетів у маршрутку. Удар був такої сили, що машину повністю зім'яло. Лобове скло розтрощене, уламки посипалися в салон. Водія госпіталізували. Свідки кажуть, що пасажири маршрутки просто вийшли на вулицю та навіть не допомагали. У В'єтнамі горів багатоповерховий будинок. Пожежа сталася вранці. Відомо, що загорання відбулося у підземному паркінгу та поширювалося вище. Людей доводилося визволяти з верхніх поверхів. Проте вогонь швидко поширювався і від отруєння димом загинуло щонайменше 13 людей. Крім того, деякі не вижили через те, що вистрибували з вікон, аби врятуватися. Ще 28 постраждалих у лікарні. У Чехії на місцевому хімкомбінаті стався вибух. За попередніми даними, вибухнув резервуар, де зберігалося паливо. Відомо, що шестеро людей загинуло, ще двоє отримали поранення. У Туреччині під час навчання розбився винищувач. Чому сталася авіакатастрофа, невідомо. Винищувач розбився, а пілота врятувати не вдалося. Під час падіння чоловік загинув. У Конотопі горіла квартира. Вогонь спалахнув у будинку на 6 господарів. Рано вранці мешканець однієї з квартир відчув різкий запах диму і одразу викликав вогнеборців. Унаслідок пожежі згоріли меблі та речі. Вогонь пошкодив стіни та підлогу. Причина загоряння наразі встановлюється. Туберкульоз – це хвороба, від якої ніхто не застрахований. На цьому наголошують лікарі та експерти. Часто в Україні люди звертаються до фахівців уже з важкою формою захворювання. До Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом сумчанам розповіли про те, як захиститися від хвороби та які симптоми вона має. Детальніше – в сюжеті. Туберкульоз – хвороба, яка існує стільки, скільки ж існує людство, і до сьогодні не втратила своєї актуальності. Її називали крилатий вбивця біла чума сухоти. Це небезпечне інфекційне захворювання, що у 95% випадків передається повітряно-крапельним шляхом, яке без своєчасної діагностики та лікування може призвести до інвалідності або ж смерті. У минулому році в області від туберкульозу померло 93 особи. В 2016 році це було 103. Показник знижається з року в рік на 2%, інколи більше, але все-таки він залишається високим. Кашель, висока температура, що триває понад 2-3 тижні, відчуття слабкості, втрата ваги та інтенсивне потовиділення. Якщо відчув такі симптоми, не зволікайте, терміново звертайся до лікаря. Більшість людей такі ознаки хвороби списують на звичайну застуду. Проте за ними може приховуватись більш серйозне захворювання. Температура була. Постійно держалась температура, і при тому вона була небольшая, ну, сильно потів, потовиділення було сильне, і слабость. А так, в основному, я нічого за собою не замічав, крім таких симптомів. Обратився в лікарню, здав аналізи і определили, що в мене туберкульоз. Чим довше зволікаєш зі зверненням до фахівця, тим жахливішими можуть бути наслідки. Ну, где-то в течение месяца я думал, что оно само пройдет, а потом обратился. Лише в минулому році в обласному протитуберкульозному диспансері на 280 ліжках отримало допомогу більше 600 хворих. Хворіють переважно особи працездатного віку. В соціальній структурі захворівших більше 60% – це люди працездатного віку, які, на жаль, не працюють у нас. Тобто, які ми відносимо до
соціально незахищених верств населення. Сумчанці закликають вести здоровий спосіб життя і наголошують на тому, що необхідно регулярно проходити обстеження у спеціалістів. Тетяна Корнієнко, Олександр Сокол, новини СТС. До Дня Національної гвардії України, які щорічно відзначають 26 березня, у Сумах вітали військовослужбовців. У їх серцях завжди живе любов до рідного краю та дотримання правопорядку на благо українських громадян. Кого нагородили та як привітали, бачила Анастасія Островкова. Національна гвардія України – це еліта українського суспільства. До її лав війшли внутрішні війська України, добровольці та патріоти, що боронять цілісність України. Незабаром у них професійне свято – офіційне та профільне, що за указом президента України відзначають 26 березня. На даний момент Національна гвардія – це основне військове формування, що виконує завдання у зоні проведення операцій, охороняє громадський порядок, конвоює підсудних та забезпечує порядок під час масових заходів. Керівництво країни покладає великі надії на роль і місце Національної гвардії в житті України. Для керівництва облдержадміністрації нацгвардійці – це неабияка гордість. Вони щиро радіють за кожного військовослужбовця, адже безпека країни у надійних руках. Ми сьогодні з впевненістю можемо сказати, що обласна державна адміністрація не стоїть осторонь тих проблемних питань, які виникають сьогодні у Національній гвардії, у військових частинах, які дислокуються на території Сумської області. Так, протягом 2017 року з обласного бюджету виділили понад 700 тисяч гривень, а вже у 2018-му виділили 800 для всіх частин Національної гвардії, що дислокуються на території Сумської області. Для військовослужбовців цей день – приємна нагода привітати своїх побратимів із професійним святом. Хочу поздоровити всі частини військової гвардії України, особливо військової частини 3022, міста Шостка та 3051, міста Суми 3057, місто Маріуполь. Хочу поздоровити своїх побратимів з міста Маріуполь, побажати їм міцного здоров'я, наснаги та доброї військової служби. В управлінні взаємодії з правоохоронними органами та оборони і роботи Сумської облдержадміністрації бажають захисникам вітчизни всього найкращого. Хотів би побажати всім нацгвардійцям, військовослужбовцям, які беруть участь в антитерористичній операції та безпосередньо проходять службу у військових частинах, здоров'я, злагоди, мирного неба та хай їх та їхні сім'ї оберігає Господь Бог. Анастасія Островкова, Олександр Олексієнко, новини СТС. Такою для жителів Сумщини видалася п'ятниця 23 березня. Нагадую, телефони нашої гарячої лінії завжди до ваших послуг. Також важливу інформацію ви можете надсилати нам на електронну пошту. На цьому у мене все. Бажаю активних та позитивних вихідних у колі рідних та друзів. Далі у нашому ефірі на вас чекає ще багато цікавого, тож не перемикайте. Залишайтесь з СТС.